Всім привіт! Ось сьогодні перше відео про полювання. Власне, наразі не про саме полювання, а про підготовку до нього. Невдовзі в Техасі розпочнеться сезон полювання на білохвостого оленя, а до сезону потрібно добре підготуватися. Попри те, що оленів в цих лісах дуже багато, але без належної підготовки добути оленя буде дуже складно, бо, як то кажуть, полювання – це не в магазин сходити. Так от, без підготовки будеш ходити по лісу і думати, що тут звірів взагалі немає. Я знаю, про що кажу. Перший сезон мого полювання в цьому лісі виглядав саме приблизно так. Слідів багато, ознак присутності оленів багато, а самого оленя, бодай побачити, було великою проблемою. Оскільки олені – це дуже-дуже обережні тварини. У них прекрасний слух, зір, нюх. Вони тебе почують за пів кілометра, за 800 метрів. Вони тебе почують, обійдуть одним чи іншим боком. І тобі буде здаватися, що їх тут взагалі немає. Вони будуть ходити ззаді тебе і стежити за тобою, куди ти пішов. Тому підготовка це все для результативного полювання. І, власне, сьогодні я приїхав в цю ділянку лісу, де я полював попередніх 2 сезони. В цьому плані мені вже буде простіше, бо я досить добре вже знаю цю ділянку лісу. Я знаю всі головні маршрути оленів. Я знаю, де вони люблять спати, де вони люблять харчуватися і так далі. Тому що для успішного полювання потрібно знати наступне. Тобто ви приїхали на якусь нову локацію, з якою ви не знайомі. І перші речі, які ви повинні вияснити, це перше, де олені відпочивають протягом дня, тобто де вони сплять. Це я називаю спальня, де їхня спальня. І друга справа – це де олені харчуються в даний момент року, в дану пору року. Чим вони харчуються і де, в яких локаціях. Це друга річ, яку ви маєте знайти, вичислити, тобто де їхня їдальня. І коли ви знаєте, де їхня спальня, де їхня їдальня, потім знаходите головні стежки, якими вони рухаються, і тоді картина вже якась більш-менш вимальовується загально. Тобто, якщо я розумію, що олень просинається 3-4 година після обіду, і перше, що він робить, він йде їсти. І якщо я при цьому знаю основні локації, де він в цю пору року харчується, мені не важко вирахувати маршрут, яким він буде рухатися від спальні до їдальні. Власне, сьогодні я приїхав зайнятися тим, щоб перевірити, де вони сплять, де вони харчуються, котрі стежки зараз для них актуальні. Тобто стежки, на яких я знайду зараз самі свіжі сліди. І з огляду на це я вже буду планувати своє майбутнє полювання. Також я сьогодні планую встановити кілька прихованих камер в лісі, для того, щоб переконатися і побачити, що звірі дійсно рухаються там, де я думаю, в тому напрямку, в якому я думаю, і в той час, коли я думаю. Бо якщо це не так, то мені доведеться приїхати знову, переставити камери на інші місця, на інші маршрути їхні. З метою вичислити. Мені потрібно знайти, де олень пересувається в світлий час доби, оскільки полювання в темний час доби в Техасі заборонене. А олень гуляє від приблизно 4 години після обіду і до 9-10 години ранку. Весь цей час він ходить лісом, харчується. А моя задача знайти ті місця, ті ділянки лісу, в яких він проходить в світлий час доби. Ввечері
або зранку. От, власне, сьогодні я цим займуся і по ходу я вам усе покажу, як це виглядає на практиці. Окей? Тож, поїхали. Та заросло порядно. Крайній раз я був тут в лютому. Десь під кінець лютого. Дивіться, який прекрасний ліс. Людських слідів поки я не бачу. Це хороший знак. Це означає, що поки ще тут ніхто не ходив, не їздив. Так, тут у нас десь горбок є. Ось так, по пам'яті. Ще один. Опа. Каламутна вода. Каламутна вода. Це означає, що чуть не впав. Це означає, що якийсь звір в цій калабані цієї ночі топтався і пив воду. Це добре. А тут калабаня чиста. Опа, обережно. Підйом. До речі, тут з правого боку, де ми зараз проїжджаємо, з правого боку тут олені люблять спати в цих зарослях. Ось в цих зарослях вони люблять спати. Можливо, і зараз вони тут є. Звуки лісу. Скучив я вже за ними. Їдемо далі. Так.
Стій, маленький, стій. Стій. Треба забрати цю гіляку з мого маршруту. Я ще не раз буду тут їздити. Окей. Тут кінцева наша зупинка. Я буду говорити тихо. Сподіваюся, буде чути на відео. Бо не хочу лякати звірів. По можливості. Так, що я розпаковуюся. Вантажу це все на себе. До речі, це в мене отакий помічник. Ось такий помічник мій. Електричний велосипед. Без нього дуже важко було б. Як бачите, я можу завантажити на нього багато всього. І набагато швидше можу пересуватися по лісу і доволі безшумно. Оскільки всередині лісу і на внутрішніх лісових дорогах пересуватися моторизованими транспортними засобами заборонено. Тому або електровелосипед, або електричний багі. Але це трохи дороге задоволення, тому обійдемося велосипедом. До речі, перший признак, який я бачу, ось, прошу дуже, обдерта кора. Така не найпершої свіжості, але липка, тобто це не є старий знак. Це означає, що проходить тут олень і періодично чихає своєю головою, рогами об це дерево. Ще тут такі цікаві звірі живуть. Такий дивний павук. Не бачу, де в нього лапи. Цікаво. До речі, з такими всякими штуками треба бути дуже обережними, бо тут в лісі купа всякої різної худоби. В сенсі небезпечної змії, павуки і так далі. Добренько. Я вантажу це все на себе і йдемо далі. Іду, тільки зайшов. Іду по старому маршруту. І зразу бачу перший свіжий скреп. Не знаю, чи вам добре видно. Свіжі сліди. Досить свіжі сліди оленя. І розрита гола земля. Це так зване місце спілкування. Отут вони ці обгризають. Це вже старіше обгрижене, але тим не менше. Це така крапка, через яку періодично проходять самці і самки, залишають свої мітки і таким чином поширюють інформацію про себе, і обмінюються нею. От така штука. І це хороший знак. Окей? Йдемо далі і уважно розглядаємо. Розглядаємо уважно, що тут робиться.
Дуже багато павутиння. Тому треба бути обережним. Також треба дивитися під ноги, бо багато змій. Багато змій в цю пору року. Треба кожен крок дивитися, куди стаєш. А ось прошу дуже наступний скрейп. Свіжий, розритий. Бачу, дощиком прибитий. Але це свіжий діючий пункт обміну інформацією. Супер. Значить, ми на правильному шляху. Одночасно рухаючись лісом, я уважно прислухаюся. Де падуть жолуді. Це дуже важливо, оскільки один з двох пунктів, як я сказав, спальня і їдальня. От. А наявність падаючих жолудів — це стільки той павутини. Наявність падаючих жолудів — це то місце, куди олень буде приходити харчуватися. Тому мені вкрай необхідно знайти ті місця, де зараз, саме зараз, в цю пору року падуть жолуді. Причому жолуді не будь-які. В Техасі росте, от прошу дуже, перехід. В Техасі росте багато сортів дуба. І всі вони поділяються на червоні та білі дуби. От. Плоди червоного дуба, вони гірковаті на смак. І тому звірі не дуже люблять їх їсти. Вони їх їдять, але вже більше пізньою зимою, коли вже вибір в них невеликий залишається. А так вони намагаються їсти жолуді білих дубів. Вони солодковаті на смак. От. І тому моя задача, одне з завдань на сьогодні моїх — це знайти місця, де падуть жолуді білого дуба. Ну, одного з видів білих дубів, так скажемо. От. І подивитися, чи там під тим деревом стоптано оленями, чи ні. Приходять вони туди їсти, чи ні. Ось такий розклад. Так, а зараз я хочу показати, які я використовую намети для засідки на оленя. Тобто я розміщаю в певному місці намет і приїжджаю на полювання, роблю засідку в цьому наметі при полюванні на оленя. Для полювання на кабана це також підходить, якщо поруч пролягає маршрут кабанів. От. В даному випадку в мене з двох боків йдуть стежки, навіть з трьох боків. 20 метрів зліва від мене проходить така досить груба стежка оленяча. Метрів 20 правіше. Навкосяк, отак вони йдуть, сходяться одна з другою. І ззаді мене на відстані метрів 50-45 також проходить горизонтально, паралельно проходить оленячий маршрут. В принципі, я це знаю з минулих років. Я щойно обійшов, перевірив, переконався, що ці траси діючі, що олень ними зараз активно користується. А ще я знаю, що ось тут попереду, на відстані
20-25 метрів є хороше дерево, хороший білий дуб, який вже ось-ось почне кидати величезні, грубі, білі жолуді. І як тільки вони починають падати, олені сюди будуть приходити по 10 разів на день. Це гарантовано. І кабани також, до речі. От. Тому в цьому місці я ставлю намет. Я хочу вам показати, як це відбувається. Можливо, комусь це пригодиться, можливо, комусь це буде цікаво. Так от, погнали. Чохол від намета я завжди залишаю всередині намету. Опа. Десь його тут підв'язую. Не знаю, для чого це кріплення, але воно ідеально для цього підходить. Щоб він не на землі лежав, нехай собі в повітрі висить. От. Зараз я ще візьму крісло. І чохол від крісла також залишаю в наметі. Тому що як я прийду через кілька днів його знімати, я точно чохли не забуду вдома. От. Встановлюю крісло і ось так воно виглядає. Я сиджу в наметі. Як ви бачите, конструкція намета така, що ззовні всередину він не проглядається, а зсередини назовні, навіть при закритих вікнах, я бачу так, з перешкодами, але я бачу навколо все. А так я відкриваю віконця. Багато не потрібно, досить невеликої шпарини, для того, щоб я бачив, що робиться навкруги. От, і все. І так само з правого боку
можна з лівого. Зазвичай я стараюся не робити скрізних отворів протилежних. Тобто два протилежних вікна я стараюся не відкривати одночасно. Тому що, коли олень дивиться на мене ззовні, крізь цю щілину, і ззаді мене темний фон, тому що це все я закриваю. Ці вікна я закриваю. І ззаді мене виходить темний фон. І на темному фоні він мене не бачить. Він не може, ну і ці двері защіпаються також. На темному фоні олень не може мене ідентифікувати, тому що перше, що він побачить, це він побачить мій рух. От. І коли він буде дивитися на темний фон, йому це зробити, тобто помітити мене, буде набагато складніше. А якщо я відкрию два протилежних вікна, тобто тут світло, там світло, і будь-який мій найменший рух головою на цьому фоні буде помічений оленем 100%. І тому, наприклад, коли я буду тут сидіти зранку, я відкрию переднє вікно і відкрию, скоріш за все, ліве вікно. От. Хоча з правого боку вони також можуть надійти тут. Або відкрию праве, щоб бачити. Ні, праве я відкривати не буду. Праве вікно стріляти і так складно, тому що багато перешкод. Але я його почую, принаймні, з правого боку. І коли він вийде переді мною, я буду мати можливість стрілити. Ну і з лівого боку. У мене теж дуже хороший огляд з цього боку. Якраз там проходить стежка, як я казав, метрах 20 звідси. От. І я чудово буду його бачити. А він, знову ж таки, дивлячись на мене з цього боку, на фоні темної протилежної стіни, йому буде важко мене помітити. От ось так воно і працює. Треба гарно запакувати все. О. І так, що ми маємо? Дивіться. Ось мій намет. Замаскований в легенькому чагарнику. З правого боку на відстані 20 метрів проходить стежка. Ось так, в цей бік. З лівого боку, мабуть, навіть менше 20 метрів. Також йде стежка звідти, і вона йде сюди. От. Як ми бачимо, тут теж сходжено, натоптано оленями. Досить добре видно. Є старі подряпані дерев, це не свіже, старе, але тим не менше. І ось ці дуби якраз продукують великий біль жолуді, які поки що ще не падають. Але минулого року, я пам'ятаю, в мене навіть є відео, в перші дні жовтня з цього дерева вже тут падали великі жолуді. Я зараз пройдуся, подивлюся. Можливо, мені вдасться знайти хоч один. Але ви бачите, ось ця стежка, одна, друга йде сюди. І видно, як тут все стоптано. І от видно стежку. Сюди йдуть. От. Зараз я подивлюся, чи є хоч один жолудь. Скоріш за все, це ще зарано для них. Вони ще не падуть. От є старий минулорічний, бачу, жолудь. Свіжих поки не видно. Свіжих жолудів поки не видно. Якісь грибочки ростуть цікаві. Скоріш за все, це їстивний гриб. Правда, слимаки вже його. О, тут вони ходять. Ну, видно, що тут так
потоптано добряче. І знову ці павуки. Так. Ну, наразі я не бачу жолудів свіжих цьогорічних. Мабуть, їм ще заскоро. Так от, прошу дуже, біля самого намету, ось намет. І ось біля самого намету на стежці свіжий скрейп. Це називається скрейп. От. І чітко видно слід. Один, другий. Ну і сам факт того, що така рихла земля, це означає, що періодично олені сюди приходять. Так. І вон наша камера на дереві. Так що все ми зробили добре. Ось ця стежка. Ну, це не стежка, це дорога. Це просто дорога, лижня їхня. Окей. Добре. Це дуже добре. Так от. Є в нас намет. Є в нас камера. Але я вже думаю, що треба її, мабуть, перемістити ближче сюди. Мабуть, на це дерево треба її перемістити. Хоча вона звідти також буде діставати. Окей, нехай буде там. Так от, є намет, є камера, стежка одна, стежка друга. Наступне, що треба зробити, це мені потрібно прочистити лінії для пострілу. Тобто, от, наприклад, підходить олень на цей скрейп, а це означає, що він підійде і затримається тут на певну кількість часу. Тобто це може бути 5-10 секунд, це може бути хвилина-дві. Він тут затримається. От, і от по лінії я от сиджу ось там. Значить, мені треба цю лінію прочистити, тобто забрати зайві гілки. Зайві гілки забрати для того, щоб я міг здійснити постріл. От. І треба забрати зайві, але не надто багато, щоб все ж таки камуфляж залишався. От. Тому що ми зробимо? Я візьму ніж. Я візьму ніж і прочищу. Підключаю камеру. Чекаю, щоб вона законектилася з мережею. Є. Все. Камера готова до роботи. І це я поставив ще одну і направив її прямо на цей скрейп, де олені будуть ходити, зупинятися. От, йдемо далі. І так, встановив я палатку, встановив 2 камери на стежках оленів. І ще так подумав, на всякий випадок встановив 3-ю камеру, яку направив безпосередньо на сам намет, оскільки минулого року в цьому ж місці в мене один намет вкрали. От. Тому я поставив камеру. Принаймні, якщо хтось сюди прийде, то я буду бачити, хто це. От. Якщо у вас зразу виникне питання, а тоді людина може і камеру вкрасти, то я вам скажу так. По-перше, камера моментально скидає зображення, тобто фотографії та відео відразу.
скидає мені на телефон. Тобто навіть поки хтось підійде до камери, то камера вже зробить фотографію, відео і відправить мені на телефон. По-друге, особливого сенсу камеру красти нема, тому що кожна камера має свій серійний номер і QR-код, за допомогою яких вона прив'язується до програми мобільного додатку цього виробника. І оскільки я вже цю камеру прописав в цьому додатку з цим QR-кодом і з цим серійним номером, то це означає, що будь-хто інший, він вже не зможе скористатися цією камерою. Тобто він може вкрасти її, просто забрати і викинути, чисто на зло нашкодити мені. Так, це може. От. Але я буду бачити, хто це. А вкрасти так з метою використання сенсу нема. Тому що це виробник камери і додаток, це все однієї фірми. І тому використати цю камеру комусь іншому змоги не буде. Ось. Тому отак. Головне, що я хотів на сьогодні зробити, я зробив. У мене ще є в рюкзаку 2 камери додаткові. І я зараз пройдуся по маршруту, по оленячих стежках, подивлюся, де самі цікаві перспективні місця. І встановлю на них камери для того, щоб я краще контролював в цьому районі переміщення оленів. Бо чим більше я буду бачити їхніх переміщень, тим краще я буду орієнтуватися, що тут відбувається. От. Так що тут в мене 3 камери вже активовані, працюють. І сподіваюся, вже найближчим часом ми будемо бачити результат. Хоча перший час олень буде тут проходити повз мій намет, щойно встановлений. Він, звісно, його побачить, він його буде боятися, остерігатися, і може бути таке, що перший час вони будуть його просто обходити стороною. Тобто їм потрібен якийсь час, щоб звикнути до цього намету. От. Принаймні старі олені точно. Молоді можуть не звертати уваги, вони не настільки обережні, але дорослі олені, однозначно вони його побачать і будуть довго до нього придивлятися, принюхуватися, прислуховуватися і так далі. Ну, але побачимо. Якщо до моменту монтажу відео в мене появляться зображення на цих камерах, то я їх обов'язково вставлю в це відео. А наразі рухаємося далі. Розвідувати місцевість і побачити, що тут робиться цього року. Бо останній раз я тут був, попередній раз я тут був ще в лютому цього року. Тобто це вже пройшло багато часу. От. І бачу великий плюс, що досі ще немає людських слідів, я не бачу. Щоб хтось ходив по лісі, принаймні поки що я не зустрічав. Тож це хороший знак. Але чим ближче до відкриття сезону, тим більша ймовірність, що люди так само, як я, будуть приходити розвідати місцевість. Ну, побачимо. Все, пока. Гонимо далі. От, а тут на стежці я знайшов свіжі пориті свинями. Це кабани. І це свіженький слід. Оскільки навіть голки зверху ще не притрусили землю. На, брехка. Ось, прошу дуже. Ось, прошу дуже. І далі мордою рили. О, ще один порив.
Значить, вони сюди заходять періодично. О, дивіться. Дивіться, що робиться. Вон там далі. Бачу. О, все зрито. Намет мій тут недалеко. Так що теоретично є шанс, що під час полювання на оленя можуть підійти кабани. Ось така цікава картина. Дивіться, ось на дереві чужа камера. І таке враження, що вона тут висить ще з минулого року. Мені здається, що її ніхто навіть звідси не забирав. Вона точно в тому самому місці, на тому самому дереві, на тій самій висоті. Грибами запахло. Так що таке враження, що її або забули з минулого року, або загубили, не пам'ятали, де залишили. Так, гарантовано. Вона не тепер вішана. Їду на наступну локацію. Перевірю, чи є там свіжі сліди. Тобто це місце я знаю також з минулих сезонів, де є активні переходи оленя в світлий час доби. Моя задача перевірити, чи є там зараз свіжі стежки оленячі, і якщо вони є, то я маю ще в запасі 2 камери. Я їх хочу там розмістити для того, щоб спостерігати найближчими днями, який там буде рух. Ну, чи буде. От. У нас горбик. Опа. І якщо олені там ходять в світлий час, то це буде ще одне потенційне місце для встановлення намету. Але не обов'язково ставити намет. Іноді я використовую трі-стенд для полювання. Як тут все позаростало. Ох-ох-ох-ох. Але я чую під колесами сліди якоїсь техніки. Це, правда, старі сліди, але тим не менше. Так, ось ми приїхали. Ми приїхали на місце, залишаю велосипед і далі йду пішки. Тут на зрубі виріс молодняк. Густий, симпатичний. А я йду зараз попри молодняк, вправо. Йду на старі точки, перевірити, що там робиться. Так, ось я на другій локації. Тут ми маємо 2 стежки з півночі на південь. От прямо ось тут воно проходить. Там, до речі, за цим яром метрів 150-200 і там знаходиться спальня. Одна з їхніх спалень. От. Так що маршрут проходить тут. І друга стежка проходить отут, метрів 15 зліва. Теж в тому ж напрямку. От. Крім того, є переходи попри оцей яр. Вони ще ходять отак з заходу на схід, з сходу на захід.
Відповідно, я на цій локації встановив 2 камери. Одна в східному напрямку, друга в західному. І протягом кількох днів я поспостерігаю, чи є тут якийсь рух, хто тут ходить, в який час і так далі. І якщо локація виявиться цікавою, скоріш за все так і буде, то я тут маю вже придивився, я вже тут дерева, на яких я можу розміщати трістенд. Наприклад, на цьому прямому дереві на фоні оцих гілок зелені для кращого маскування. Наприклад, при північному вітрі я можу сідати на це дерево. І коли зранку олені будуть йти з півночі на південь, вони минулого року ходили ввечері. Так? Але можуть йти з тої південної спальні, можуть йти сюди. Тобто я по камерах подивлюся, який в них розклад на сьогоднішній день. Бо вони можуть спати там і ввечері йти сюди. Або зранку вертатися з півдня на північ сюди в спальню. Це я по камерах вже побачу. І відповідно я тоді підбираю вітер. Тобто, якщо я їх очікую з півдня, то мені потрібен південний вітер. Так, щоб вітер мій запах зносив туди. І тоді я на фоні зелені, я можу собі сидіти, чи на котромусь з цих дерев. Не принципово. Справа тут дуже багато дерев, які підходять для трістенду. Бачите, тут все стоптано слідами, все тут сходжено вздовж і поперек. І відповідно я зможу собі тут робити засідку. До початку сезону ще є трохи часу, щоб спокійно це розвідати. Камери, так як оця стоїть, вона, звичайно, теж буде трохи лякати оленів, особливо дорослих, особливо старших. Вони повз таке чудо не пройдуть, і я думаю, що на камері ми навіть це побачимо, як вони будуть придивлятися до неї і принюхуватися. Але буквально за кілька днів вони до неї звикнуть, так що тут нічого страшного в цьому нема. Ось так. Так що на сьогодні я опрацював 2 локації. На тій я залишив 3 камери, тут я залишив 2 камери. І буду спостерігати, що тут ходить і в який час доби. Минулого року тут був скрейп на цьому місці, зараз його нема. Але я впевнений, що поблизу однозначно є, бачите, все в слідах. Поблизу однозначно є скрейп. Він мусить десь тут бути, на такому переході. Поки що не бачу. Окей. Так що така ситуація. А я поки не дуже жарко, збираю свої манатки і газую на вихід. Сонце піднімається, температура різко підвищується і стає все гарячіше. Не було б такої жари, я б ще пройшовся туди прямо, метрів 500-600. Там дуже гарна локація, свині люблять такий ранішній час. 8-10 година, 11, вони люблять там крутитися. Я переглядав відео минулорічні за цей період. Правда, там десь відео починалося на кілька днів пізніше, не принципово. І вони активно там крутилися практично кожного ранку.
Ось це моя швидкість 16 миль на годину. Це набагато веселіше, ніж пішки ходити. Хоча ходити теж доводиться досить багато. Але я вам скажу, особливо коли вполював щось, то без велосипеда, а від автомобіля до місця полювання це може бути 3-4 милі. Це відповідно до 6 кілометрів. І без велосипеда, наприклад, якщо вдалося вполювати оленя чи кабана, уявляєте, як це самому 5-6 кілометрів тягнути це все на горбі. Це дуже важко. Я це робив один раз. На наступний день я купив велосипед. В порівнянні з лісом, з містом, перепрошую, в порівнянні з містом, в лісі набагато прохолодніше. Я думаю, по Фаренгейту різниця може бути навіть до 10 градусів. А це дуже суттєво. Тому я вибрався в ліс з самого раненька, поки нема жари, прохолодно. Для того, щоб встигнути зробити те все, що я запланував на сьогодні. Ну і, власне, мені це вдалося. Тож на своєму каналі я буду міксувати відео риболовлю та полювання. Як я вже казав, невдовзі розпочнеться сезон полювання на плямистого, білохвостого оленя в Техасі. Тобто я буду активно ходити на полювання і не забуватиму про риболовлю. Тому відео будуть міксовані. Раз таке, раз таке. Тому всіх бажаючих запрошую до перегляду. О, якась серйозна техніка їхала недавно. Всіх бажаючих запрошую до перегляду. Кому подобається контент і має бажання в подальшому дивитися мої відео, ви знаєте, що треба робити. Не буду вам нагадувати, підказувати. А я постараюся з свого боку забезпечити вас цікавим контентом. Тож на цьому завершую. Дякую всім, хто додивився відео до кінця. Якщо подобається, реагуйте. І до нових зустрічей. Всім пока, успіхів!